вручилася усім красуням із Західної України та здобула головну корону. Рівнянка Катерина Лактіонова перемогла на конкурсі краси «Міс Західна Україна». Сьогодні вона разом із директором модельного агентства «Панна» Вікторією Дембіцькою гостюють в програмі «Рівне культурне». Вітаю вас! Дівчата, вітаю і вас! Кать, насамперед хочу привітати вас з перемогою, з тим, що здобули от головну корону і стали першою красунею на всю Західну Україну. Дякую. Власне, ви вже відчуваєте себе в ролі головної красуні? Звиклися з думкою цією? Я до сих пір не вірю, чесно кажучи. Я дуже рада, але перше місце для мене це був величезний сюрприз, величезний подив. Вікторія, а чому, власне, саме Катерину вирішили відправити на конкурс «Міс Західна Україна», аби вона представляла Рівне, ну і, зокрема, модельне агентство «Панна»? Ну, насправді, агентство моделей «Панна» подавало 5 кандидатур. Тобто, звичайно, ще попередній кастинг ми робимо в агентстві моделей «Панна». І, звичайно, ми звертаємо як на зовнішність, звертаємо увагу, так на досвід. Катерина у нас має хорошу дуже зовнішність, ми це знали, і ми знали, що в неї дуже хороший досвід, тому, власне, ми сподівалися, що, ну, ми не сподівалися на перше місце, теж скажу чесно, але я, ну, на якесь місце ми дійсно розраховували, хороше. Ну, тому, власне, вже із тих 5 кандидатур у нас 2 дівчинки було відібрано, які вже, власне, представляли нашу Західну Україну. Ну, першочергово, це зовнішність і досвід. Це теж зіграло роль, чому ми подавали кандидатуру Катерини. Катя, це вже ваш 3-й конкурс краси. Участь в першому ви взяли 5 років тому, коли вам було 20. Ну, так. В принципі, для учасниць конкурсів краси вік 20 – це вже такий доволі серйозний. От чому так пізно вирішили долучитися, можна так сказати, до участі в конкурсах краси? Я з дитинства мріяла взагалі про конкурси краси, про модельну кар'єру. Але хотіла сміливості саме в 20 років. Вікторія, я знаю, що окрім Катерини, від модельного агентства «Панна» була ще одна дівчинка, яка представляла Рівне. Власне, яка її доля на конкурсі? Чи є в неї якісь титули, перемоги? Марія Мороз. Я взагалі її вітаю навіть з тим, що вона прийшла на цей конкурс, тому що, по-перше, вона тільки навчається в школі моделей, і в неї це перший досвід, і вона дуже гідно представила, так що ми теж її вітаємо, і теж дуже раді за її перемогу, тому що вона здобула титул «Міс фото Західної України», чим ми теж пишаємося. Кать, на конкурсі краси «Міс Західна Україна» ви виступали під номером 13. Чи не викликало це у вас якихось побоювань? Адже багато хто каже, що ай, 13, нещасливий, все, не виграю. Я раніше думала, що номер 13 – це таке не дуже щасливе число, але від цього конкурсу, відтепер для мене це мій щасливий номер. Дійсно. 13 я тепер люблю номер. А взагалі ви вірите в забобони? Раніше не вірила і зараз також не вірю того, що 13 номер мені допоміг, я рахую. За головну корону змагалося 27 учасниць так. З різних куточків Західної України. Власне, наскільки була відчутною конкуренція? Інколи, знаєте, є там дівчата, мало битися не готові за корону і за перемогу. Взагалі, я за здраву конкуренцію. І вона була конкуренція, бо 27 учасниць, дуже гарних дівчат, всі гарно себе представили і гарно себе показали. А як тривала підготовка до конкурсу? Ми прибули з дівчатами у середу, у місто Чернівці. У нас була в перший день фотосесія в ботанічному саду, а потім у нас тривали лише репетиції 3 дні. І фінал був у суботу, 18 числа, 18 квітня. Пані Вікторія, от ви, зокрема, зі своєї сторони, зі сторони модельного агентства «Панна» якось підтримували, допомагали під час підготовки? Ну, насправді, насамперед, ми готуємо дівчат до конкурсів, так? Тобто є загальна підготовка, і фізична, і, звичайно, психологічна немаловажлива, поведінка на сцені, стійкість, стриманість має бути, витривалість, стійкість, тому що разом з тим, що ти дуже переживаєш, тремтять ноги на як то кажуть, на підборах, але при цьому треба посміхатись і емоційно спілкуватися з публікою, з людьми. Ось, тому цьому всьому ми вчимо, звичайно, під час підготовки в самій школі. Тому, звичайно, цю підготовку ми Катерині давали, як і всім нашим дівчатам на
нашій школі. Ось, але звичайно, основна підготовка щодо виходів на сцену, щодо самих постановок, то звичайно, цим вони займалися 3 дні в Чернівці, і це вже займалися цим організатори. І я думаю, що звичайно, що працюючи з людьми, які там ставлять постановки, з директорами Західної України, звичайно, вони все рівно отримують якийсь новий досвід, можливо, того, що ми не можемо дати їм тут. Ви підтримували Катерину на конкурсі звичайно, в Чернівцях? Звичайно, так? І Катерину, і Марію ми в групі підтримували, і ми знайомим своїм дівчатам просили голосувати, тому що так само було інтернет-голосування. Та Катерина, телефонували їм, стала, питали, так, як в інтернет-голосуванні? Так, ось. Телефонували їм, питали, як в них справи, і так далі, і так далі. Чи дійсно немає конкуренції, тому що чому ми, наприклад, також не дуже сподівалися на перемогу, чесно вам скажу, тому що дуже багато чернівецьких дівчат, ми розуміємо, що підтримка людей буде в залі дуже велика. Ну, звичайно, це ще більше приємніше, що серед такої кількості взагалі дівчат, тим більше ще й місцевих, ми здобули перше місце. Ну, мабуть, дійсно, Катерина була цього варта. Нам дуже це приємно. Катерина, а вас хтось підтримував на конкурсі? Рідні, близькі, можливо, кохана людина? Так, коханий приїхав на конкурс до мене. Я була дуже рада, що він до мене приїхав. А взагалі, що вам найбільше запам'яталося із конкурсу? Звичайно, це моя перемога. Коли назвали мій номер 13, я не могла повірити. Я стояла далі, назвали моє ім'я, фамілію. Я стояла, думала, можливо, це якась помилка. Потім повторили ще раз номер 13, Лактіонова Катерина. Тоді вже я вийшла на центр до дівчат, почали вдягати ленту, почали вдягати корону. І я була дуже-дуже рада. Я хотіла плакати, але я все рівно тримала себе в руках. Я далі продовжувала посміхатись, і я була дуже рада. Міс Рівненщина, здається, так само двічі дівчатка вигравала під номером 13. Так, насправді, що... коли ми дізналися, що вона під номером 13, нас навпаки це підштовхнуло, ми зраділи, тому що насправді міс Рівненщина номер 13 завжди щасливий. Так, для модельного агентства «Панна» 13 – це щасливе число, так? Да. Пане Вікторію, дівчата із модельного агентства «Панна» вже неодноразово брали участь в конкурсі краси «Міс Західна Україна» і от здобували перші місця. От Наталія Гребенко була друга віце-міс, наскільки я пам'ятаю. Так, і в 2004 році ми перемогли, це наша друга перемога на Західній Україні. Так, от власне, чи не побоюються у вас вже міста суперники, коли ви приїздите на якісь конкурси краси, як ставляться? Однозначно, побоюються, ми конкурентно здатні, це приємно, тому що це говорить, знову ж таки, про хорошу професійність нашої школи. І ми дуже серйозно до цього ставимось. І завжди, коли ми приїжджаємо, однозначно можу вам сказати, що рівненських дівчат завжди бояться. Тому що наші дівчата завжди на високому рівні. Катерина, якщо говорити трішечки про виходи, які були на конкурсі «Міс Західна Україна», можливо, який вам запам'ятався найбільше і от з яким виникали якісь, можливо, труднощі? Звичайно, останній вихід того, що ми вийшли всі дівчата і нас почали всіх по черзі називати. Було 23 номінації. Оголосили 7 головних номінацій і 7 головних корон. Я ще думаю, що рівненські дівчата, мабуть, ще тому перемагають, тому що нам така ще властива щирість. От немає такої, що, знаєте, чіткої якоїсь запрограмованості, прагматичності. Я думаю, що ця щирість, ці емоції, вони якраз, напевно, і беруть людей, журі за те, і тому наші дівчата здобувають хороші титули. Це теж дуже важливий фактор. Кать, а як себе налаштовували перед тим, як вийти на сцену? Тобто, у вас же ж були якісь, напевно, там певні моральні настанови? Перш за все, я думала за посмішку. Це саме найголовніше на конкурсі – посмішка. Але це коли йшли на конкурс, чітко знали, що там переможете або здобудете хоча б якусь там… Ні, звичайно, ні. Я дуже хотіла привезти якусь нагороду у наше місто, але на перемогу я не розраховувала. Я надіялась, я старалась, і так вийшло, що перше місце моє. Власне, які у вас подальші плани? Чи плануєте брати участь в інших конкурсах краси? Можливо, вже до якогось готуєтесь? Так, в планах є брати участь у Міс Україні. Ну, тобто це, власне, наступний крок. Так, це якби її зобов'язання, переможниця Західного регіону буде представляти, власне, Західний регіон на національному конкурсі краси «Міс Україна». І, власне, цим ми зараз будемо займатися. Ще буде все-таки попередній особистий кастинг і потім вже сама підготовка. Цьогоріч «Міс Україна» коли відбудеться? Чи вже вам відома якась кінцева дата? Ну і, власне, можливо, трішечки розкажіть про підготовку, яким чином будете працювати з Катериною і чим будете вражати? Чіткої дати
дати ще немає, але це планується кінець травня, якщо все вдасться і все буде добре. Ось, звичайно, коли ми будемо знати, ну, насамперед, це знову ж таки удосконалення дефіле, хореографічних даних, це теж дуже важливо, тому що у конкурсу краси зараз дуже багато є хореографічних саме номерів з хореографічними елементами. Ось, звичайно, знову ж таки, психологічна підготовка, ось, тому що, знову ж таки, інші дівчата, інші регіони, щоб складалося в спілкуванні. Ось, ну, і знову ж таки, витримка на сцені, тому що це ще більша сцена, це ще більше прикута увага, це ще більше людей в залі, от, і, звичайно, дефіле. От, і фізично підтримання форм тих, яких вимагає Міс Україна, це все в планах, заняття спортом, правильне харчування, весь комплекс програми підготовки. Катя, ви вже готові підкорити головну сцену і головний конкурс краси в Україні? Я можу сказати, що я буду старатися, але чи підкорю, я буду старатися. Так скажу. Наскільки мені відомо, здається, коли переможця Міс Рівненщини так само бере участь у Міс Україна, так. Тобто в рівнянок збільшуються так, шанси, так, перемогти? Так, так, так. У нас буде, власне, дві представниці від Рівненщини, але одна буде представляти чітко Рівненщину, а Катерина буде представляти Західний регіон. Це чудово. Що ж, Катерина, тоді будемо бажати вам успіхів. Дякую. На конкурсі Міс Україна. А от вас, пані Вікторія, хотілося запитати і, напевно, трішки поговорити про саму діяльність модельного агентства «Панна». Нині чим живе, чим займається і от які у вас плани і перспективи? Ми займаємося своєю діяльністю. У нас є наша школа, де ми готуємо дівчаток і діток, і не тільки як моделі, а взагалі людей успішних в житті, які вміли гарно себе поводити, гарно розмовляти, гарно себе презентувати. Ось ми так само беремо участь в конкурсах краси, проходимо кастинги. Наші дівчата на сьогодні виступають моделями по всьому світі. У нас є багато здобутків, багато глянцевих журналів, багато різних рекламних роликів. Дівчата, насправді, наші рекламують дуже відомі бренди. Самі інколи дивуємось, приємно вражені. Ось, ну, звичайно, як і всім, напевно, на сьогодні десь важко, нестабільна ситуація в нашій країні. Насправді, ми чекаємо і хочемо, щоб у нас був мир в нашій країні. І тоді, як то кажуть, бажання буде набагато більше щось робити і працювати. Тому що хочемо чи не хочемо, а десь ці фактори все рівно впливають. Але ми стійкі, ми будемо працювати, ми не здаємось і будемо так само нашу Рівненщину проставляти на теренах України і за кордоном. Ще ж будемо сподіватися, що цьогорічний конкурс «Міс Україна» стане для рівнян особливим, і от Катерина привезе знову головну корону до нашого міста. Що ж, дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас в студію. Дякую. Дякую. Перемог вам великих і радійте навіть маленьким, і нехай все буде якнайкраще. І дякую. Вам дякуємо. Дякуємо. На цьому у мене все. Побачимось за тиждень.